Я Оля Брагіна, я з Києва приїхала сюди, тому що в Україні почалась війна. І це було. Я пишу книжки, я пишу поезію, але війна якось все перекреслила насправді. Я не знаю, чи має сенс те, що я писала все своє життя. І від цього мені насправді страшно, але я все одно вірю, що слово переможе. Слово переможе будь-яку пітьму. І я повернуся додому. І я дуже вдячна Польщі за те, що коли на нас напала Росія, ми отримали тут прихисток і таке добре. Насправді мені важко підібрати слова, але я дуже вдячна, і я вважаю, що література існуватиме завжди, попри будь-яку війну.